Три місяці співробітники 9-го пологового будинку не отримують заробітну плату. Медична директорка закладу Олена Пейчева каже, через відсутність коштів працівники масово звільняються. Хто як зможе, так і виживає. Хто вже в борг виживає, у кого вже й борги закінчилися. Люди якийсь період часу ще тримаються, а потім, коли вже не можуть доїхати, коли вже члени їх родини починають обурювати ситуацію, той звільняється. А це біда, тому що це кваліфікований персонал. Причина затримки заробітної плати – брак фінансування медзакладу, каже директор пологового Олександр Саржевський. Пояснює, така ситуація склалася через зменшення кількості пацієнтів. Ми маємо контракт з НСЗУ, договір, по якому нам нараховують фінансування по випадках, які ми пролікували. Випадків зменшилась кількість, і таким чином зменшилось і фінансування. Оскільки ми маємо лише це джерело фінансування по законодавству, є затримка заробітної платні. У порівнянні з минулим роком фінансування медзакладу зменшилось на понад 14 мільйонів гривень, розповідає заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка. Пояснює, фінансування установи напряму пов'язано з кількістю пацієнтів. Обласна адміністрація не включила цю лікарню в пакет готовність та забезпечення надання медичної допомоги населенню, яке перебуває на території, де ведуться бойові дії. І таким чином лікарня втратила той ще плюс 1 мільйон, який вона отримувала перші 3 місяці. Вони не подали пропозицію на цей пакет готовність саме тому, що буде реорганізація, що лікарня буде приєднана на найближчій сесії, будуть прийняті відповідні документи. Проте на сесії міської ради, що відбулась 20 травня, ані питання про реорганізацію 9-го пологового будинку, ані виділення додаткового фінансування не розглядалося, а його співробітників не пустили до сесійної зали. Нас оточили, якщо це 12, то це, мабуть, замало кількості поліцейських. І нас знімали на відеокамери, щоб, мабуть, ми не порушували. Але це не зрозуміло. Лікарі, влада і спілкування ніякого. Міська рада і втручалася протягом 22-го року, 23-го року. Втручалася, надавала дотації, говорила, що давайте дивитись, можливо, треба щось скоротити, можливо, десь зменшити обсяг якихось видатків. Може, якісь пакети додаткові вам треба з НСЗУ підписати, щоб було більше коштів. Але ж ви бачите, що реакція дуже гостра, тому що не всі керівники КНП хочуть втрачати свої місця. Втім, на думку Олени Пейчевої, місцева влада не виділяє додаткове фінансування, аби спонукати до об'єднання закладу з 4-м пологовим. За її словами, рішення щодо реорганізації було ухвалене ще в грудні 2022-го. Лікарі медзакладу були проти нього, тому торік у січні звернулися до суду. Ми позивалися до суду і рішенням адміністративного суду Запорізького, це рішення про приєднання нас ухвалою було визнано нечинним. Далі в нас були і апеляційні суди, і касаційні. І зараз касаційний суд повернув нашу справу до суду першої інстанції, оскільки вбачали процесуальні порушення. І ми зараз перебуваємо, очікуємо наступного засідання суду. Питання щодо реорганізації 9-го пологового будинку розглянуть на наступній сесії міськради, що відбудеться 5 червня, повідомлено на сайті. Коли вже буде відбуватися така реорганізація, з нашого досвіду, як це відбувається в інших лікарнях, вже будуть закриті всі борги по зарплатах. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.